Хлопайте в ладоши! Можно было, знаешь, какой челлендж замутить? Купить таковских черных разгрузок, взять те самые комбезы, которые типа ОМОНовские. И вот то же самое, только... Сьогодні тут танцювали на серебранці, на серебранці ці не жовті, сьогодні був такий чоловік. Так само там прибігають, типа, мабуть, розганяють. Сьогодні бачили відносно акція зранку, мабуть, 12 і вже запустили. А мне сподобалось дійсно на позапрошлом тижні. Діда вийшли з закатами над болотами, кричать там Лукашенко в автозак. Ой, здесь Ленску, не памятаю, які райони. Не, пару таких там. Блін, ми тут закриємо. Ян, тебе там вишнурья всякие? Одинная країна, яка після 91-го року перемогла і російське, і білоруське військо, при тим, що сама не має війська. Живе! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Слава Украине! Героям слава! Ребята, давайте сфотографируемся.